Доброго дня, любі друзі та гості мого каналу, а також шановні підписчики. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. І користуючись нагодою, хочу побажати всім нам мирного неба над головою. Сьогодні я пропоную до вашої уваги салат з мідіями. Цей морепродукт славиться величезною кількістю вітамінів, а його вживання додає здоров'я та молодості. Отже, для приготування салату беремо 600 грам заморожених мідіїв та викладаємо їх до миски розморожуватися. Беремо широку 28 сантиметрову пательню, наливаємо в неї оливкову олію у кількості 3 столових ложок. Розігріваємо, далі засипаємо розморожені мідії, додаємо небагато солі та тушкуємо морепродукт 2-3 хвилини. Довше тушкувати немає потреби, тому що мідії стануть гумовими та несмачними, а також втратять ергономічну форму. Під час тушкування з мідій виходить рідина, тому воду додавати не треба. Цей морепродукт нормалізує рівень холестерину у крові та попереджує виникання захворювань серцево-судинної системи. Також мідії вживають ті, хто хоче мати струнку фігуру. Наші мідії гарно стушкувалися, тому за допомогою шумовки викладаємо їх на тарілку. Додатково посипаємо мідії солью. Додаємо 3 зубчики нарізаного чеснику та подрібнений пучок петрушки. Салат майже готовий. Залишилося кілька кулінарних штрихів. Я дуже люблю цю страву за простоту приготовлення та ніжний смак. У фіналі поливаємо салат оливковою олією. Посипаємо чорним та пекучим перцем, якщо любите пікантний та гострий смак. Всі інгредієнти розмішуємо за допомогою виделки. Куштувати такий салат – велике задоволення, тому я дуже часто його готую і раджу зробити це вам. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки та натискайте на дзвіночок, а також діліться відеорецептами з рідними та близькими. Приємного та смачного вам дня!